Нам передала лава Марсі, потрібно зробити майстер-клас. Першим ділом ми будемо ґрунтувати поверхню. Звичайно, після того будемо обклеювати, давати підходову фарбу, яку назвали Latex Premium. І фінішним покриттям буде лава Марсі. Ну, починаємо. Першим етапом у нас буде ґрунтування. Ґрунтовкою у нас буде акрил Тіфін Грунт глибокого проникнення. Ця ґрунтовка хороша, якісна, час висихання 6 годин. Що робить ґрунтовка? Вона зміцнює та ущільнює, покращує лезію, глибоко проникає основу та дає правильне висихання стіни. Прогрунтовуємо попередню поверхню. Добре викатуємо вал. Викатуємо гарну всю площину, щоб вона добре насипалася. Основному не перегрунтувати поверхню. Все. Після ґрунтування обклеїмо зразок. Стрічка в нас малярна торгова марка Левен відслідала. Ґрунтування та обклейки використовуємо фарбу Latex Premium, вона в нас буде підкладовою. Будемо наносити її в два шороки. Прокатуємо перший шар, чекаємо його повного висихання, після чого будемо наносити обов'язково другий шар. Після другого шару будемо робити перетяжку і будемо моделювати лава Марс. Підкладовою фарбою у нас було Latex Premium. Хороша якісна фарба, стійка до миття перший клас і покривна здатність також перший. Вона для приміщень з підвищеною вологістю, для медичних дошкільних навчальних закладів, тобто вона екологічно чиста, глибоко матова, скриває всі дефекти рівності і підходить також для ванних кімнат і кухні. Для приміщень з підвищеною навантаженням. Після висихання першого шару наносимо другий. Форма у нас Latex Premium. Після двойного нанесення Latex Premium наносимо лава Марсі. Як цей матеріал називається? Новий матеріал лава Марсі. Після повного висихання моделюємо лава Марсі. Дивимося, наскільки воно буде підсихати. Інтервал від 5 до 15 хвилин бажано прогнозувати. Після моделювання малюнку в районі до 10 хвилин зараз будемо формувати структуру. Thank you.
так виглядає фінішне покриття. Лава Максі. Колір. Кольор є 1556. Але Лава Максі. Завершення зразка.